Під час оборони Луганського аеропорту десантник Петро Гадуп'як підірвався на міні. В оточеного загону не було ні ліків, ні хірурга. Військові, щоб урятувати йому життя, прийняли нелегке рішення. Вони перевдягли Петра у цивільне і доправили до найближчої лікарні окупованого Луганська. Лікарі не видали українського бійця сепаратистам. Забинтували його патріотичне татуювання і запевнили перевіряльників, що він місцевий. Коли Гадуп'як підвівся на ноги, його доправили до прифронтового села, звідки він дістався до своїх. Петро ще рік лікувався вдома, а потім повернувся. І досі служить у рідній 80-й бригаді. Тільки тепер із коханою дружиною. Вона начальник медичного пункту того самого батальйону. Схід і Захід – Україна.